Wonder again. Attention! Enemy mission is approaching. Find cover immediately. Next. I mean, take care and I'm listening, man. Hello. Сейчас будет музыка.
КП-5. See you. Нам крови чуть-чуть на колом. И кайфово. Оливер. Не, ну нормально, что раз нема, значит, людей зверина бегает, аномалий купа. Значит, можно вот такой войну аму завалить. Это уникальное шмище. Вивчати, відкриття робити собі, людям розповідати. Не курва мовчать, або казки розповідати. А хто правду каже, або хоче там собі жити, одразу цап за горля. Соп! See you around. I'm listening. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Послухайте, хлопці. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Привет, брате! Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. The mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Ні, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, але ж із шкіри береться, все б йому командувати. Розумно, наверх! Прийшов би в контору мене. Зробіть там базу, щоб по всім правилам. Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися в гамачку, та ще й з книжкою класною, розумною. Увага, анекдот! Якось оце йдуть бувалий сталкер та новачок зоною. Тут раз, в одному місці бувалий раптом зупиняється, вкопаний. І так тихенько каже молодому, чуєш, оце зараз повільно йди до оного того дерева. Зелений на шпиньках, ледь знаєте, чим і поповз, аж упить. До ліс якось і стоїть, руками показую. А далі що робити? А бували радісно так, як заволає. Це курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба... You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Howdy ho. Непогано, непогано. Не спати, піпл, може ще наскочити.
I'm listening, man. I'm listening. Hey there. Later. А такое слышали? Накопил, значит, сталкер денег. Купил себе домик у речки. Обмыл это дело. Утром с бодуна заходит в сарай. Бьется о косяк, наступает на грабли, отскакивает, поскользается на коровьей какашке, падает в свиное корыто. В это время лопата со стены только срывается и бьет его по горлу. А видит ли кто-то не видит. Выполз из сарая и шепчет. И пусть мне после этого кто-то еще расскажет, что аномалии только в зоне существуют. Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Thank you.
Слышь, оленься хати! Краще давай сам вилазь! Вали петухом! Хали, сука! If you need something, the bus is over there. І понти ці фраєрські. Ми типа сталкери. Ми крути. I'm all you. Скоро вернемся. И пожрать денег, ладно?
слышал и не видел. Соп! Шмат у мяса такий здоровенний, ще прямо з вогню. Ще прямо ще шкварчав, соком стікав. See you around! Ну от, значит. Привіт, брате! Сидя, значит, там... Аллоха! От ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы. А теперь под одной крышей живем. Кровосос. Второй тоже так голову поднимает и говорит задумчиво. О, блин, такая же херня. Pop in sometime. It can be hey, fun around I'm here. Where are you? Руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Эх, без музыки и радости нет. Слухаю тебе. Повторити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом. How they go? Молодця! Завалив. Hail and well met. Hello, Stalker. What new? See you again sometime, Stalker. Люди, а? Ідіоти, шокапи. І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм пояснюють. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе бігці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді. What's up, bro? Послухай, хлопці. Ну, розповідай. Дорогу, брате. Дістатися б до Прип'яті. Скільки то усього про неї чув, а бачити допустя й не бачив. I'm listening, man. Come on in, man. Relax. Take a load off. Ahem.
Take care. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику вивели. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. Гауди. Скажуть, ото зроблять, неначе бівці. Радісно, підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді вірити. Вот послушайте. Hey there. Later. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Капець, як усе хрено. Послухайте, хлопці. Нам крує суцільна калам і кайфоломши. Put that... На тебя, на!
що крив'я, і що ти по всьому не чув, а бачити до пуття й не бачив. Ой, люди, господи боже мій, що за створіння, гірше за звірі, їй-богу, навіть тут, тут тупо одне одному щохвилини крити треба, а вони все чупляться та чупляться. See you! Howdy ho! Sup! See you around. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живем. I'm listening, man. Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Не значить ідей, партій. Тут нема розуму, значить недоумок, або долар. Зону під контроль. А в балки, в автомат. Thank you.
Hey there. Later. Hey, bro. Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуются. Pop in sometime! Howdy it can ho. Be fun around here! Hey, bro. Well, spill it! You're a touch pay. Stay out of trouble. Про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Ой,
Держать позиции! Все, отдыхаем! Ну, розповідай, уважно тебе слухаю. Come on over, bro! Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Як воно завжди виходить, тільки людина маленький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка тяця. I'm listening. Соп! See you around. See you. Ай, ото славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. То знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені там той зможе.
хоч би товар якийсь вартість скидали раз.